Всім привіт! З вами програма «Вулиця». Колись залізниця дала великий поштовх для розвитку багатьох міст нашої країни, в тому числі Івано-Франківська. Тож ми сьогодні разом з вами завітаємо на вулицю Залізничну. Вулиця Залізнична є частинкою колишнього Княгинина колонії. І пролягає вона від вулиці Незалежності до Привокзальної площі, там, де в неї вливається вулиця Гаркуші. В австрійські і польські часи була довшою і простягалася до вулиці Вовчинецької, охоплюючи таким чином вокзал і нинішню Привокзальну площу. Вулиця виникла всередині 19 століття, є ровесницею залізниці в нашому місті. Проходить вона вздовж залізничного полотна, хоч і відокремлена від нього на значному відтинку глухим муром. Інші вулиці Княгинина колонії виникали на приватних ґрунтах і спочатку мали імена їхніх власників. Наприклад, вулиця Дреслера, вулиця Верта, та й багатьох інших. Вулиця ж, про яку йде мова, виникла на ґрунтах залізниці і тому від самого початку називалася Колійовою. Жодна влада її не перейменовувала. І в радянські часи під цією назвою вона існувала до 1960 року. Надалі було взято до уваги, що слово «колійовий» усе ж таки полонізм. І відповідно до літературних норм нашої мови вулиця стала залізничною. Хоча в народних устах вона і до сьогодні продовжує жити як Колійова. Залізнична вулиця є чималенькою. Її довжина понад 700 метрів і претендує на респектабельність. З правого боку розташовані переважно станційні споруди. З лівого боку переважають житлові будинки, серед них немало двох- і триповерхових будинків гарної архітектури початку ХХ століття. Звернімо увагу на останній будинок номер 47 біля вокзалу. Він триповерховий, збудований 1912 року для залізничних службовців. Є першим багатопід'їздним у нашому місті, занесений до реєстру пам'яток архітектури. Проїжджа частина вулиці здавна була вистелена грубою бруківкою. Вона довговічна, але їхати по ній задоволення не з найкращих. Тому при реконструкції міста залізнична одержала асфальтове покриття і стала зручною для проїзду. В деяких довідниках новітньої історії нашого міста читаємо таку інформацію десятилітньої давності. Вона, власне, про ще один цікавий об'єкт, що розташований на вулиці Залізничній. Зараз на вулиці поблизу вокзалу завершена ударна будова новітніх часів. Давній австрійський довжелезний пакхаус із міцними стінами реконструйований у міжміський автовокзал, де будуть необхідні приміщення для закладів такого типу. 11 автобусних платформ під навісом. Це розвантажить привокзальну площу. Невдовзі в дальні рейси ми відправлятимемося вже з цього автовокзалу. Не так сталося, як гадалося. Новий автовокзал справді збудовано, але назвати його міжміським важко. Він, скоріше, міжсільський. І, відповідно, навіси маленькі, автобуси невеличкі, запахи пересмаженої олії нагадують радянські часи. А щоб добратися до Тернополя, Чернівців чи Львова, треба їхати на околицю у мікрорайон Пасічна. А привокзальна площа як була перегружена, так і залишилася. Що би ще слід додати наостанок? На вулиці Залізничній виросли перші нові 9-поверхові будинки. Отакі реалії сьогодення вулиці Залізничної.
Позаду мене завершується вулиця Залізнична і вливається вона вже в привокзальну площу міста Івано-Франківська. Нагадую всім вам, що з вами була програма «Вулиця». Найщастить!